Нашій знімальній групі вдалося побувати на місці вбивства заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова. Напередодні невідомі відкрили вогонь по його автівці. Тіло чиновника було виявлено правоохоронцями на водійському сидінні, а навколо багато відстріляних гільз. Вбивць ще шукають. Випалений асфальт. Так сьогодні виглядає місце розстрілу заступника міського голови Віталія Журавльова. За словами місцевих, чиновник проживає всього у кількох сот метрах від місця вбивства. Ото, ось, де машина стоїть. То він там проживав? Да. Невідомі скоїли зухвале вбивство, коли чиновник тільки від'їхав від будинку дорогою на роботу. Автоматні черги пролунали близько 9 ранку. У Нікополі, де щодня лунають вибухи, місцеві жителі не одразу і зрозуміли, що відбувається. Автоматна очередь була, я ж говорю, я ж розповідаю, що думала, що це може дрони збивають, думаю, може хтось щось скинув десь сюди, я ж подумала, що дом десь горить, вийшла машина, горіла. Лише коли рятувальники загасили вогонь в автівці на водійському сидінні, правоохоронці виявили тіло загиблого. Віталію Журавльову було 59 років. Понад 20 років проходив службу в підрозділах МВС України, в тому числі на керівних посадах. Мав звання полковника міліції. Посаду заступника міського голови Нікополя обіймав з вересня 2021 року. Його колишній колега Сергій розповідає, вбитий активно займався громадською діяльністю. Ми раніше працювали разом в громадській раді. Все. В громадській раді ми відслежували ці схеми. Це був предыдущий мер. Збирали матеріали, подавали їх в правоохоронні органи. Колишній колега вбитого додає, що мотивів для злочину може бути багато. Тому що їх може бути мільйон і ціла вагон, і тележка. Всі. Починаю від професійної діяльності, закінчує до того, що був колишнім працівником поліції. В поліції не поспішають озвучувати версії. Вбивці, за попередньою інформацією, їх було декілька, досі у розшуку. Слідчим вдалося встановити прикмети нападників, тривають оперативно-пошукові заходи. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Зловмисникам загрожує до 15 років позбавлення волі. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».